Один чоловік помер у лікарні. Командира прикордонника шукають. Напередодні у другі дня в Маріуполі за 4 кілометри від берега вибухнув катер прикордонної служби. Спрацював саморобний пристрій, заявили у штабі АТО. Його, за попередніми висновками експертів, принесло морем із окупованої території. Прикордонники невідомий предмет намагалися підтягнути до судна. Думали, це радіобуй. Пристрій вибухнув. Загалом постраждало 6 людей. Пізніше один із них, 45-річний житель Маріуполя, не військовий, твердить в МВС, помер в лікарні. Ще троє прикордонників дістали травми середньої тяжкості. Постраждалі в одеському шпиталі. Справу розслідує СБУ. Очевидцями вибуху катера стали сотні відпочивальників. Доволі громкий хлопок. Не бачила пламя, тільки чорний дим. Більше нічого не бачила. С этого места взрыва пошел черный столб дыма. Все люди очень испугались, потому что звук был обширный. Застучали стекла, машины начали пищать, сигнализация включились, дети испугались.